Друзі, привіт! Сьогодні у нас 23 квітня. Саме основне, що хочу сказати, в інтернеті зараз бігають плітки, чутки, хто як хоче такі говорить, що вже якесь вето президента, знову не буде закону, кіпіш. Цим має користатися, напевно, якась людина, яка дуже сильно хоче, щоб закон про розмитнення взагалі ніколи не було. Я теж на це десь з якоїсь сторони не то, що сподіваюся, а навпаки, хотілося б мені все-таки вірити, що доступний закон має бути. Не полуміри, не якісь там недоопрацьовані закони Ковальчука і Гетьманцева, там, де вони разом із Саакашвілі лупляться по дьоснам. Ну, це їхні особисті питання, але що хочу сказати, закон мені не подобається. Закон не є виключною мірою для вирішення всіх проблем з єврономерами, але ми маємо захистити людей, ми маємо говорити про те, що перший закон, який прийняла Южаніна, і ви його пам'ятаєте, він все одно був, і як би ми не хотіли, він пройшов якоюсь частиною, люди розмитнилися і вже сьогодні їздять на українських номерах. І зараз теж така ситуація. Ситуація, коли знову нас поділили на тих, хто не попадає в закон, тому що сильно старі машини, ті, хто не попадають в закон, тому що сильно нові машини, а от ви там, бідняки, ви можете нести гроші, будете платити гроші. Це дійсно неправильно. Але ми дивимося на кон'юнктуру, ми дивимося так, як сьогодні готуються і МВС, і готується митниця до вирішення цієї проблеми. Ми бачимо, що сьогодні немає ніяких пересторог до того, що цей закон не буде підписаний. Я думаю, що це просто плітки, і багато хто із вас має розуміти, що готуватися до розмитнення доведеться, і це буде, не легкий шлях, не дешевий шлях. Вам потрібно його буде пройти, тому що цей шлях до вирішення наших з вами проблем, він буде лежати виключно на площині, відносин між вами і тими людьми, хто продавав автомобілі, хто може знайти власника. Можливо, ви самі можете знайти ту людину, яка, володіє цим транспортним засобом, включитися і самому зняти з обліку, підготувати документи до розмитнення. До речі, це все ми робимо і допомагаємо вам інформаційно. Ви можете зателефонувати до нас на гарячу лінію нашого кол-центру. Це 068-11-222-33. Ще раз. 068-11-222-33. Це кол-центр, де вам дадуть відповідь безкоштовно. Нікого не слухайте в автоєвроселі, не беруть гроші за консультацію. Там дають виключну інформацію щодо вашого автомобіля або порядку, який ви маєте пройти для того, щоб розмитнити свій автомобіль. Підрахувати ціну на розмитнення. І кол-центр працює без вихідних. Ви також можете дзвонити і в неділю, і в суботу. Да, виключно ми працюємо з якої години? З 10-ї, да? З 9-ї до 21-ї. Да. А з 8-ї. Саша собі скаже, що з 8-ї до 21-ї. До 10-ї. А до 10-ї навіть? До 22-ї. До 22-ї години. З 8-ї години ранку до 22-ї години вечора ви можете зателефонувати і отримати інформацію. Це дуже важливо для вас. Ми зробили цю послугу для вас, для вашої, максимальної зручності. Після роботи, до роботи, під час роботи, ви можете за вільний час зателефонуйте, дізнайтеся, що зробити, яка вартість розмитнення. Ми дамо консультацію щодо отримання кредиту. Проведемо всю процедуру для того, щоб візьмемо вас за руку, заведемо в банк. Банк, який отримує від нас, як автоєвросили, гарантію того, що цей автомобіль має розмитнитися. Ми допоможемо вам взяти кредит, якщо у вас немає фінансових проблем із банком. Це теж вирішувальне питання. І саме головне, що ще раз повторюся, не слухайте нікого, дивіться новини, не слухайте ці жовту пресу, дивіться на те, що сьогодні відбувається саме в офісі президента, тому що з парламенту в офіс президента закон пішов. Він має бути підписаний середа, четвер, п'ятниця на наступному тижні. І тільки після цього почнеться підготовка порядку проведення митних процедур, і тоді ми будемо знати, що буде, як буде, за скільки буде. А саме основне, що ми побачимо, саме основне – це текст закону, який буде підписаний президентом України. Тому що розраховувати на Ковальчука, Гетьманцева, на всю ту пиздоту, немає резону. Ми маємо тільки розуміти букви і цифри, які будуть написані в цьому документі. Тільки після цього ми будемо розуміти, як
правильно це зробити. Дякую вам, ще раз повторю, 098, 2 одиниці, 3 двойки, 2 тройки, це 098, 11, 222, 33, це кол-центр, який працює з 8 ранку до 22 кожного дня без вихідних. Разом сила, на все добре.